Чи знали ви, що білі гриби, в тому розумінні, в якому ми розуміємо, що таке білі гриби, вони існують лише в Україні. Коли ти йдеш за кордон і намагаєшся пояснити іноземцям, дайте мені, будь ласка, білі гриби, вони такого не розуміють. Існують італійські портобело, існують порчині, також італійські, щось трошки схожі на білі гриби, але зовсім не те. Українські білі гриби називаються сеп машрум. І вони існують лише в Україні, вони існують, ну не лише, але найкраще вони лише в Україні, вони або на Поліссі, або в Карпатах. Тому, якщо ми звикли до того, що беремо просто гриби, просто, ну, такі наші білі гриби і все. Треба розуміти, що вони унікальні. Так само, як і трюфелі в Італії, в Австрії вони унікальні, так само у нас унікальні білі гриби. Тому гріх було б мені не приготувати гарну юшку, тому що юшка – це одне таке старослов'янське слово, яке означає в цілому всі гарячі страви, окрім борщу. А юшка з білих грибів – це те, що просто обов'язково треба інколи їсти, особливо коли на вулиці трішки прохолодно. Тому сьогодні ми приготуємо юшку, для цього нам потрібні білі гриби. Нам потрібні спеції від торгівельної марки Варто. Їх можна придбати в торгівельній мережі Варос, там де моє лице. Означає, що там буде смачно і круто. І все, трішки овочів. Я думаю, що можемо просто розпочати і приготувати. Нам треба багато грибів. Приблизно я використовую десь грамів 30 грибів на 3 літра води. Ось так заливаю водою і буду готувати на повільному вогні 15-20 хвилин. Зазвичай вариться бульйон і туди додається трішечки білих грибів і все. Але я хочу просто видозмінити підхід, зробити його іншим. Тому я поставив варити гриби з самого початку. Тепер нарізаю досить великими шматками моркву, досить великими шматками картоплю. І також додаю це все до бульйону відразу. Цибулю я додаю цілою, почищеною, а точніше нарізаю її на дві частини і в кінці я дістану її просто. Хоп. Сюди. Лавровий лист. Десь 5-6 штучок. Два зубчики чеснику. Чекаємо хвилин 15-20, щоб воно покипіло на гарному вогні, а потім ще десь півгодинки на дуже повільному вогні, для того, щоб гриби віддали весь свій смак. А поки це все відбувається, я пропоную зробити одну, можливо, трішки неочікувану річ. Вона називається галушки. Для галушок, ну, традиційні галушки готуються або на кефірі, або додаються розпушувачі, щоб вони були такі великі, пишні. Але я хочу зробити щіпані галушки. Це мої улюблені, саме такі я подаю і в ресторані. До речі, якщо ви не були в ресторані, приходьте в ресторан, але бронюйте місця зараніше. А також, якщо ви дивитесь це відео, обов'язково натисніть лайк, коментарчик, дзвіночок. Якщо ви любите українську кухню, якщо ви любите українські гриби, обов'язково про це треба казати і кричати, бо по-іншому нічого не буде. Беру 200 грамів борошна, додаю одне яйце, дрібку солі і десь 50 грамів вершкового масла. Традиційно вершкове масло не додається до галушок, але я хочу, як ви знаєте, завжди все покращувати, все змінювати, тому з вершковим маслом галушки будуть прикольніші і смачніші, але в цілому можна просто вода і сіль, і це також допустимо абсолютно нормально. Гарно вимішуємо. І 50 мл води. Для того, щоб була така гарна, еластична, однорідна структура, вимішуємо і чекаємо, поки звариться юшка. Тепер в самому кінці я додаю сіль, беру тісто на галушки і буду їх просто щіпати і кидати до киплячої юшки. Ось так. Відщіпили, кинули, відщіпили, кинули, відщіпили. Кинули, відщепили, кинули. Тому вони мають назву або вушка, або щіпані галушки. І вони в цьому бульйоні заваряться і стануть саме тим, чим нам потрібно. Ще приблизно 1,5-2 хвилини, більше не потрібно. Загалом десь 45 хвилин варилась юшка, більше не потрібно. Інколи гриби ми викидаємо, інколи можна гриби лишати і їх їсти. Це вже те, як ви любите. Я особисто люблю, але це абсолютно ваша вже прерогатива. Хочете додаєте, хочете не додаєте. Є. Ось так. Все, подивіться. Справжня густа українська душа. Плаває часничок, плаває галушечка. Але ж тепер те, що я хочу додати, це додати
чорного перцю. Я використовую чорний перець від торгівельної марки Варто, від торгівельної мережі Варус. Бо там, де є моє лице, я вже про це казав і скажу ще раз, це означає, що там буде смачно. Додаю сюди чорний перець. І ось так легенько його. Ви можете використовувати вже свіжемелений, але я хочу використовувати. У мене є ступка. Якщо у вас немає ступки, можете використовувати ніж і ножем нарізати просто чорний перець. Але я ось так хочу, додаю його. Бо ось цей свіжемелений перець, гриби і галушки – це три поєднання, які, я певен, якщо ви раніше не куштували, вони вас дуже здивують. Бо вони один, вони доповнюють кожен кожного, один одного. Тепер досить так дрібно нарізаю петрушку. І додаю зелень. Можна використовувати і кріп, але кріп він може дати, він може вступити в конфлікт з грибами, бо вони такі сильні, що кріп, що гриби. Все. Роблю презентацію, наче в карпатському ресторані, для того, щоб у вас було відчуття, що ви наче приїхали до Карпат. Візьму ще трішки лаврушечки, ось так покладу. Квиток на потязі до Карпат коштує десь 700 гривень, якщо ви будете їхати в купе. А ось ця одна порція цієї страви коштує гривень 12 по собі вартості. Тому, якщо ви не хочете витрачати зайве, просто варіть прекрасну карпатську юшку з полтавськими галушками і насолоджуйтесь смаком. Не треба нікуди їхати. Цілую вас у галушки, ваш Євген Клопотенко.